Бізнесмени про співпрацю. Спілка українських підприємців вже вдруге організувала клуб сталого розвитку. Троє фахівців та близько півсотні слухачів говорили про те, наскільки важливо конкурентам об'єднуватися в бізнесі задля власного ж розвитку і максимальної користі для суспільства. Цього разу для клубу свої двері гостинно відчинив «Фармак» – національна компанія з європейськими стандартами якості. Член наглядової ради Петро Чернишов каже, успішний бізнес – це і є партнерство. Для людей хорошо, коли бізнес продает хороший продукт за реальную цену, за доступную цену, давайте так скажем. Это невозможно, если бизнес не будет партнерство и коллаборацию делать. Співпраця з постачальниками, дистриб'юторами чи іншими організаціями – це частина бізнесу. І лише успішний підприємець розуміє – один у полі не воїн. В компанії «Фармак» є масса известных производителей оборудования, которые поставляют самое последнее технологическое оборудование, на котором она производит свои медпрепараты. У компании «Фармак» есть огромное количество ученых, которые занимаются research and development, ну, научной работой. И, понятно, они не могут этим заниматься только сами. Надо кооперироваться с какими-то аналогичными людьми в других больших компаниях или в университетах по Европе. Владислав Савченко знает, что таке партнерство в умовах турбулентности чи топок коронавирусной кризи. У розпал карантину чоловік зміг за 14 днів запустити онлайн-супермаркет. Усе, аби люди могли залишатися вдома і не наражати себе на небезпеку. Тоді чоловік домовився про співпрацю зі службою таксі, а нині каже, вчасна та якісна колаборація дорожча за все. Кожен має щось отримати від цього партнерства. Тобто це не гроші, це якусь експертизу, якусь нову можливість. Тому треба об'єднуватися так, щоб одна компанія могла давати якийсь буст іншій компанії. Це такі великі колаборації, які згодом переростають в екосистеми. І екосистеми, вони приносять суспільству такий сталий розвиток, який допомагає економити час, економити гроші, там мати більше можливостей. Співпраця може бути не тільки комерційна, а й соціальна. Антон Авринський – співзасновник платформи пошуку і доставки ліків. Під час карантину медикаменти стали вкрай необхідні, втім чимало українців в селах без транспортного зв'язку і без аптек не могли придбати необхідні препарати. Вихід був один – об'єднатися з іншими українськими компаніями і доставляти усе найнеобхідніше в населені пункти. І це той випадок, коли партнерство рятує життя. Ми сказали, ми робимо все те, що ми робимо, знаходимо лікарства дешевле і так далі, і безплатно, тобто об'єднілися там з почтовими операторами, з Новою почтою, Укрпочтою, і по там определених параметрах безплатно доставляємо і продовжуємо це доставляти в регіони, в кожне село. Керівником клубу сталого розвитку є Олена Зубарєва. Вона відзначила, хоч це дискусійна платформа, сьогодні усі дійшли згоди, що в період коронавірусної кризи співпраця необхідна більше, ніж будь-коли. Адже розвиток можливий за умови міцних партнерських відносин.